Mercedes-Benz Star Experience – міжнародне роад-шоу в Україні. Протягом двох днів журналісти та клієнти мають можливість протестувати новинки та ексклюзивні версії Mercedes-Benz та Smart у Києві. Star Experience в этом году поменялся не по количеству, а по насыщенности станций, потому что мы добавили больше драйва, мы добавили дополнительно станции по безопасности, где даем возможность оценить, что такое экстренное торможение, каким образом различного рода автомобили и классы автомобилей ведут себя в различных экстренных ситуациях, как, например, Lasini Test, как, например, экстренное торможение в ноль при появлении какого-то дополнительного препятствия и так далее. То есть вы можете попробовать от компактных SUV до большого даже V-класса, который также себя показывает очень даже хорошо. У рамках програми тест на динаміку та керованість спортивних версій Mercedes AMG, тест на безпеку керування, демонстрація можливостей інтелектуальних систем нового Е-класу, тест-драйв містом у кабріолетах та родстерах Mercedes-Benz та знайомство із топовими версіями Smart Brabus. На сегодняшний день мы более-менее унифицируем аббревиатуры и представляем как раз такие фишки, такие изюминки, как GTS, например. То же самое, на параметры которого вы прекрасно помните, там плюс-минус 510 лошадиных сил и тому подобное. Также мы показываем одну из самых таких новинок, это C-Coupe 43, также присутствует седан C-43. Есть новинка этого года, это SLC-43, ну и другие довольно-таки мощные, довольно-таки интересные автомобили. Компанія «Автокапітал» разом з Daimler AG підготувала маршрут по місту, трасу слалом для швидкісного керування та спецділянки, на яких авто продемонстрували, як на ділі працюють системи безпеки. Під керівництвом досвідчених німецьких інструкторів можна було удосконалити водійські навички та на власні очі побачити ефективність роботи системи Intelligent Drive. Новий Е-клас зупинявся перед манекеном та автомобілем на перехресті, як у екстремальному, так і у м'якому режимі гальмування. Також учасникам та гостям вдалося відвідати лекцію про технічні інновації бренду Smart, як на 2, так і на 4 місця. Днями такий самий захід пройде і у Харкові.